Євангелія на щодень. 29 березня. Читання у Великий піст. Ісаї 41, 4, 14. Хто вчинив, хто довершив це? Той, що кличе роди відпочину. Я Господь, я перший, я з останніми той самий. Бачать його острови і бояться кінці землі. Трясуться вони, зближаються, разом на суд приходять. Один одному допомагає і приговорює до брата свого. Кріпися, мистець додає духу, золотореві, той, що виглажує молотком, бадьорить того, хто кує на ковадлі і про споювання говорить. Воно добре і цвяхами збиває, що не хиталось. Ти ж, Ізраїлю, слуга мій, ти Якова, якого я вибрав, потомство Авраама, мого друга, ти якого я взяв з кінці землі і покликав з її країн і сказав до тебе, ти мій слуга, я тебе вибрав, я тебе не відкину, не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею моєю. Стидом і соромом окриють усі ті, що лютують проти тебе. На жеброту обернуться і загинуть ті, що з тобою сварку заводять. Ти будеш їх шукати, та не знайдеш тих, що на тебе нападають. На ніщо обернуться і зникнуть ті, що воюють проти тебе, бо я Господь твій Бог. Я держу тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся. Я тобі допомагаю, не бійся, Якове, мій черв'ячку, слабосилі Ізраїлю. Я тобі допомагаю, слово Господнє святого Ізраїлевого, викупителя. Творець же, що він є нашим Богом, який опікує нами, відкриває нам, що він є любов, любов, яка не замикається на собі, а ділить собою. Він створив нас із любові для любові, і в цій любові до нас – він не знає меж. Задля нашого щастя він жертвує всім, навіть собою. Наш Бог є Богом, відповідальний за нас. Говорячи, що він є нашим Богом, сповіщає, що в кожній справі він керується однаковою справедливістю і милосердям. Для нього всі люди рівні, незалежно від того, вірять вони в нього чи ні, поважають його чи нехтують, ним розмовляють і з ним чи роками мовчать. Як німі до всіх говорить, я тебе не відкину, не бійся, бо я з тобою. Дякую тобі, Боже, що дбаєш про мене і оберігаєш мене.